9 година в Україні. Час поставити інформаційну крапку ранку понеділка. У студії Ольга Сас. Вітаю. Двох українських військових сьогодні поранено на сході держави. Лише від початку доби окупанти двічі відкривали вогонь по позиціях ЗСУ. Біля Луганського цілив снайпер, а поблизу Новотошківського противник бив із великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. А минулої доби під мінометним вогнем ворога опинились селища Новолуганське і Золоте-4. Українські військові дають окупантам адекватну відповідь. За даними розвідки, напередодні було знищено двох бойовиків, ще одного поранено. Детальніше про ситуацію на передовій у сюжеті Геннадія Вівденка. Шукають слабу, так сказати, зону нашої оборони, і звідти вже виходять. Безпосередньо там вони ночують. Також за нами спостерігають. Це кадри евакуації пораненого снайпером бійця під Мар'їнкою. У нього поранення середньої тяжкості, а його побратим із сусіднього батальйону загинув. Тактика в них є різна. Буває так, що стріляють, потім група прикриває на відхід снайпера. Буває, стріляє і чекає, щоб хтось підліз. Всі ми їхні, витівки, так якби сказати, знаємо. Прораховуємо. Характер бойових дій на цій ділянці фронту наступний. Противник спочатку провокує наші війська снайперським вогнем, мінометним, стріляниною. Потім наші змушені давати вогонь у відповідь, в ході чого противник несе суттєві втрати. Лише за добу противник втратив, за даними штабу об'єднаних сил, 5 бойовиків. На особливо небезпечних ділянках наші спецгрупи розвідників засіли, аби виявити ворожих снайперів. Ми виявляємо, що діє ворог снайперської його групи, ми негайно туди відсилаємо наше підрозділ. Буквально лічені години. Метод протидії снайперам в траншеях – прибирати всі видимі орієнтири. Закон на передовій – пересуватися лише в бронежилетах та шоломах. З боку ворога, за даними штабу, працюють здебільшого російські кадрові снайпери. Але наші в контрснайперській боротьбі зазвичай виявляються сильнішими. Ділають льошки, вичисляють їх. Це дуже трудна робота, це як вища математика, мабуть. І вплоть до того, що снайпер проти снайпера тут... Як піддать, завжди є таке. Закон контрснайперської боротьби жорсткий. Стрілець обов'язково має бути ліквідований. Якщо їх уловити, а потім обміняти і відпустити, вони знову будуть напротив нас. Я зрозумів. Відпускати снайпера вражкового не можна. Так, це вже закон війни, снайпер їх не відпускають. Геннадій Вівденко, Вадим Ривун, Віталій Ліщук. Телеканал «Інтер» із Донецької області. Україна відкрила пункт пропуску «Золоте» на Луганщині. 1500 автомобілів можуть проїхати через нього за робочу зміну. Там розгорнули 6 пунктів паспортного контролю та створили 12 робочих місць. За перший день КПВВ скористалися майже 150 людей і 50 автівок. Утім, бойовики гарантувати безпеку на пункті відмовились. Тож там спорудили бетонні укриття для працівників та відвідувачів на випадок ворожих обстрілів. Українська влада звернулася до тристоронньої контактної групи та місії ОБСЄ з вимогою забезпечити роботу контрольного пункту. Окупаційна влада вкотре довела ворожість своїх намірів, нехтування в принципі моралі та гуманітарного права. Не дозволивши і не підтверджуючи режим тиші для забезпечення безпечного та комфортного перетинання лінії розмежування в районі контрольного пункту в'їзду-виїзду «Золоте». На території Луганської області жодного автомобільного пункту пропуску. Тому для мешканців області дуже важливо отримати хоч один такий пункт пропуску. І ми готові його відкрити вже 3 роки. Сьогодні останній день, коли можна змінити виборчу дільницю. За даними Держреєстру, цим правом скористалися вже понад 240 тисяч громадян. Третина з них зареєстровані на Донеччині та Луганщині. Для зміни місця голосування всім охочим необхідно звернутися до районного відділу ведення реєстру із паспортом та документом, який підтверджує таку потребу. Це може бути довідка з роботи, місця навчання або договір винаймання житла. Українцям, котрі прописані на тимчасово окупованих територіях, достатньо мати при собі лише паспорт.
прийти на виборчі дільниці 31 березня і проголосувати, закликала українців посол США в Україні Марія Йованович. Відеозвернення оприлюднили на сторінці американського посольства. Дипломат зазначила, що вибори президента будуть демократичними лише в разі активної участі громадян. США підтримують народ України в очікуванні вільних, справедливих і безпечних виборів, які відбудуться в Україні на наступному тижні. І ми закликаємо українську владу, громадське суспільство і всіх громадян внести свій вклад в українську демократію. І якщо ви все ще не плануєте голосувати на виборах президента України, я закликаю вас зробити це. Демократія працює лише за умови активної участі громадян. І вибори – це те, як ми визначаємо, хто буде нашими лідерами, і ми говоримо їм, що очікуємо від їх. Харківські прикордонники затримали жінку, яка намагалася вивезти в Росію 8-місячну дівчинку. Під час перевірки документів вони з'ясували, що свідоцтво про народження дитини підроблено. Чи справді жінка є матір'ю немовляти, встановлюватимуть працівники Нацполіції. У середмісті столиці може завалитися будинок, де мешкає понад 500 людей. Ще влітку через аварію тепломережі біля багатоповерхівки зруйнувалася штольня. Відтоді ґрунтові і дощові води підмивали фундамент, і тепер будівля стоїть у небезпечній зоні суву. Що планують робити комунальники, з'ясовувала Магда Кривов'яз. Ночі дом прямо от живий, він прямо от весь тріщить. Юлія Вікторівна мешкає в цьому будинку вже понад 50 років. Розповідає, останнім часом навіть спати боїться. В стінах полопалась вся проводка, дуже багато тріщин. За останні 2,5 місяці дом тріщить дуже сильно. Навіть ночі слышно, як рвуться обої і тріск. І така ситуація чи не в кожній квартирі цього будинку на 11 під'їздів. Вся стінка відходить. Вся в двох кімнатах відходить повністю стіна. Споруда просідає внаслідок літнього прориву штольні. Її колись створили, щоб дім, який стоїть на схилі, не підмивало. Після аварії біля будинку обвалився ґрунт і з'явилися величезні кратери, через які вся дощова вода затікала просто під фундамент. Довгих 9 місяців штольню комунальники не ремонтували. За эти 9 месяцев дом дал дополнительные трещины. Обещали нам прислать комиссию, чтобы с обходом по каждой квартире. 2 недели прошло, и комиссия не пришла. Мониторинг вообще дома должен был проводиться. Должны были по дому закрепить опознаки и мониторить их на протяжении года. Видите, никаких опознаков. После наблюдения этих маяков видна динамика движения самого здания. Маячки поставили, а будинок не аварійний, стверджують керуючі компанії. Примітно, що ще 2014-го комісія постановила споруда у незадовільному стані і фундамент потрібно зміцнити. І хоча такі роботи ніхто не проводив, стан будинку перетворився на задовільний. Для того, щоб визначити доцільність проведення робіт з укріплення фундаменту, треба провести інженерно-геологічні вишукування, інструментальне дослідження. Тобто з'ясувати, чи рухається будинок. Він не визнаний аварійним і на сьогоднішній день загрози життю здоров'ю мешканців там немає. Нещодавно мешканців шокувала ще одна новина. За 30 метрів від їхнього будинку планують звести 3 високоповерхівки. Застройщик збирається построити 23 24-етажних дома. Ми боїмося того моменту, коли почнеться будівництво і наш дом буде їхати, або рухне, або з'їде. Тиждень ми намагалися зустрітися з представником Печерської райадміністрації, який відповідає за ЖКГ. Проте поспілкуватися з журналістами він так і не наважився. Тим часом ситуація щодня погіршується, а тріщини в стінах більшають. Тож у будь-який момент ця історія може закінчитися черговою трагедією. Магда Кривя, Сергій Єрьомінко, новини, телеканал Інтер. У Києві відбулася церемонія нагородження музичною премією «Юна», яка визначає найкращих українських виконавців. Тріумфаторами цьогоріч стали група «The Hard Kiss» та співачка «Maruf», які перемогли відразу в кількох номінаціях. На врученні побували і наші кореспонденти. Перед початком церемонії нагородження – традиційна червона доріжка та фотосесія. Цього року запровадили 3 нові номінації в категорії «Хіп-хоп», «Електро» та «Естрадний хіт». Когда мы начинали, у нас было 9 номинаций, в этом году уже 16. То есть рынок развивается, мы с экспертной радой собираемся, обдумываем, какие номинации добавлять. Есть очень много замечательного украинского контента, мы очень рады.
Найюні гурт «Каск» виборює нагороду другий рік поспіль. Музиканти розповідають, пишаються тим, що в останні роки з'явилося багато нових виконавців, які подають великі надії для розвитку українського шоу-бізнесу. Кожного року в Україні знаходять все більше і більше талантів, і я неймовірно пишаюся тим, що нам дали змогу себе проявляти. Серед гостей були не лише молоді таланти. Репер Серега сказав, що йому хотілося б бачити більше виконавців. Вважає, це створить конкуренцію і вплине на якість музичної індустрії. Їх має бути ще більше. Ми поки не чуємо. Ти чуєш? Ні. Я теж поки не чую. Так, от хтось дише в спину так робко, осторожно. Ну, мені кажуть, їх має бути в 3-4 рази більше. Організатори премії розповідають, за останні 7 років від початку існування ЮНИ у музичній індустрії відбулися значні зміни. З'явилося багато нових імен, відомих не лише в Україні. За 7, ну от уже 8-й рік існування ЮНИ, стільки нових імен з'явилося, які коли-то недавно були новими, а зараз вони вже рулять шоу-бізнесу. Серед переможців премії – The Hardkiss та Maruv, які здобули перші місця одразу у кількох номінаціях. Наступного року, запевняють організатори, список номінацій розшириться, тож претендентів на перемогу стане ще більше. Гліб Гаврилов, Василь Мановщиков, новини телеканал «Інтер». Кім Чен Ін може відвідати Росію вже найближчим часом, наймовірніше наприкінці весни. Про це пише Інтерфакс з посиланням на колишнього працівника американської розвідки. Візит пришвидшено через невдалий саміт у Ханої наприкінці лютого, на якому Дональд Трамп та Кім Чен Ін не змогли домовитися про ядерне роззброєння Корейського півострова. Минулого тижня в Москві вже побував один із помічників лідера КНДР, який відповідає за підготовку закордонних поїздок Кім Чен Іна. Близько сотні російських армійців висадилися в аеропорту Каракаса. За даними опозиційних ЗМІ, вони прибули двома військово-транспортними літаками. Це підтвердив агентство Associated Press, один із венесуельських посадовців. За його словами, вояки РФ візьмуть участь у переговорах. У Міноборони країни інформацію не коментують. Сполучені Штати визнають суверенітет Ізраїлю над Голландськими висотами. Ця новина вже розбурхала весь Близький Схід. У Москві справжня зовнішньополітична істерика. Сирія вимагає від ООН рішучих дій, а в Єрусалимі святкують перемогу. В Ізраїлі це назвали подарунком на свято Пурім, головна ідея якого – зло завжди буде переможене. В Єрусалим із спеціальною місією прибув держсекретар Білого Дому Майкл Помпео, який оголосив це офіційно. Напередодні він разом із ізраїльським прем'єром відвідали стіну плачу у Старому місті і вклали в неї записки. Що в них містилося, невідомо, але судячи по задоволеному вигляду Нетаньягу, його бажання збулося. Сталося диво Пурім. Президент Трамп увійшов в історію, визнавши суверенітет Ізраїлю над Голанами. В той час, як Іран намагається використовувати Голани як платформу для знищення Ізраїлю. Ми відзначаємо Пурім, його диво 2500 років перемоги єврейського народу над тими, хто намагався його знищити. Тоді були інші перси, а сьогодні, як і тоді, вони зазнають поразки завдяки підтримці Сполучених Штатів і їхнього президента, видатного друга, ближче якого не було в нашій історії. Ізраїль займає ці території у 67-му році під час шестиденної війни. У 81-му Кнесет, парламент Ізраїлю, приймає закон щодо суверенітету над Голландськими висотами. А міжнародна спільнота на чолі з ООН засуджує цей закон і вважає цю територію окупованою територією Сирії. У середині 2000-х Ізраїль веде перемовини з Дамаском щодо повернення цих територій в обмін на мирний договір. Але з початком громадянської війни в Сирії цей договір втрачає сенс. Після заяв Білого Дому вибухнула справжня дипломатична буря. Російське МЗС заявило, що не визнає ізраїльський суверенітет над цією територією і вважає її частиною Сирії. Представники Європейського Союзу висловилися в тому ж дусі, що наміри Трампа їх не стосуються. ЄС не визнає анексію Голландських висот.
у Дамаску оголосили, будуть скаржитися на Трампа в ООН. Наш міністр оборони декілька днів тому заявив, що ми маємо право повернути Голани будь-якими способами, включаючи силові. Бо коли у вас немає іншого вибору, окрім як застосувати силу, щоб захистити свою землю, це ваш обов'язок. Сирійські Голани окуповані з 1967 року. І ми не будемо чекати, допоки містер Трамп і його адміністрація передумають. У Єрусалимі на слова Джафара відреагували із подивом і нагадали, що у 73-му Дамаск уже намагався повернути Голани силою, причому перебуваючи на піку своєї військової могутності. Тоді це закінчилося катастрофічним розгромом сирійської армії. 25 березня ізраїльський прем'єр прибуде до Вашингтона, де буде офіційно оголошено про визнання Америкою того, що голландські висоти – частина Ізраїлю. Антон Готліб, Сергій Ослендер, Близькосхідне бюро телеканалу «Інтер». Один лижник загинув унаслідок сходження лавини у швейцарських Альпах. Ще троє вижили. Одного з них через обмороження доправили до лікарні гвинтокрилом. Потужна лавина зійшла в районі Боверньє, неподалік від кордону з Італією та Францією. У цей момент відпочивальники перебували на висоті майже 3000 метрів. Пожити в бочці з-під текіли пропонує гостям власник готелю в Мексиці. Щоправда, його діжки величезні і з усіма вигодами для життя. Про незвичайний пансіон. Далі в сюжеті. Мексиканське місто Текіла відоме своїми широкими полями агави, головним інгредієнтом одноіменного міцного напою. Таких плантацій тут чимало, як і виробників мексиканської горілки. Та один з умільців вирішив використати свої землі не лише для садівництва. На власному полі, просто посеред паростків агави, Карлос облаштував незвичайний готель. Будь-який власник поля може висадити на ньому агаву, то чому ж виробник текіли не може розмістити бочок на своєму полі? За формою та концепцією бочки такі ж самі, як і ті, у яких зберігають текілу. Щоправда, ці значно більші. 34 гігантські діжки діаметром майже 5 метрів займають понад 2 гектари поля. Усередині них є все необхідне для життя, а інтер'єр передає всю колоритність регіону, який живе з виробництва текіли. Зараз ми перебуваємо всередині фабрики текіли, тож я не пропоную вам кімнату, я пропоную вам ціле середовище. Лікеро-горілчаний завод, на території якого стоїть готель, теж власність Карлоса. Мексиканець, який уже давно став досвідченим виробником напою, пояснює, текіла в бочках набирається кращого смаку, аромату та кольору. Власник готелю сподівається, що перебування в таких своєрідних бочках піде і на користь його гостям. У нас така аналогія. Відвідувачі – це як текіла. Ми вкладаємо людей на відпочинок у бочці і сподіваємося, що звідти вони вийдуть кращими. Тут дуже тихо вночі, ми навіть фотографували це надзвичайне небо. Тут не чутно жодного звуку. Це справді щось унікальне. Окрім цього, щоб повністю відчути атмосферу місцевості, керівництво готелю пропонує своїм відвідувачам виготовити власну текілу. Від нарізання рослин до перегону самого напою. Віталія Кушмурук, новини телеканал «Інтер». Ось такі сьогодні новини. Далі я передаю слово своїй колезі Ользі Торнер. Вона в студії працюватиме о півдні. А я дякую вам за цей ранок і бажаю вдалого дня та гарного настрою на увесь тиждень.